Вітаю вас! Сьогодні 10 серпня, субота і 161 день із циклу 365 днів одного року. Крокує серпень вперед та вперед. Ми вже знаємо, що серпень – це вже ж кінець літа. Буває, що вересень ще і теплий, і приємний, але день-то стає менший. Це ми враховуємо. Ну, плин життя – це природній процес. Що хочеться для себе відзначити? Що ці зміни? Вони тільки говорять про те, що в природі все міняється, і ми міняємось. Коли бувають якісь обставини, які нам не дуже приємні, не треба спішити шукати навкруги винуватих, хто це спричинив. Якісь наші внутрішні недоліки у нашій чи психіці, чи у розумі є якийсь ганж, який штовхає на досить неприємні прояви. Зовнішній світ, він є тільки як дзеркало відображенням наших внутрішніх процесів. Ми в ньому існуємо, ми в ньому розвиваємось. Деревце, у якого немає ніяких неприємних обставин, воно росте собі рівненьке, гармонійне, симетричне в усі сторони. Але якщо є якась перепона або стіна із, ну, кам'яна кладка, а близько деревце росте, от воно буде однобоким. Тобто причини завжди є, коли порушена природна гармонія у живій істоті, будь це людина, чи дерево, чи тваринка. Перекос завжди має якусь причину. Від нас самих теж багато залежить. Потрібно слідкувати за гармонійним станом, не вдаватися до штучних, але зусилля прикладати до того, щоб настрій був позитивний. Прикладати зусилля обов'язково треба. Цінуйте кожну хвилину свого життя, бо вона дається нам для розвитку. Бережіть близьких, бережіть себе. Будьте здорові!